Яс про які статті? Це навіть не ноунейми, це відомі видання пишуть про те, що падіння вугледара відображає складне становище України внаслідок рішення Сполучених Штатів не надавати дозвіл на удари далекобійної зброї по території РФ, це Associated Press. Ну, є ще інша історія, що The Guardian пише, Зеленський прагне відвоювати всю територію України, от ці кордони 91-го року, а деякі політичні сили в США, пише видання, вважають, що продовження такої стратегії може призвести до безкінечної війни. Власне, цей меседж – безкінечна війна, давайте щось з цим робити, давайте там якось домовлятися – він стає дуже помітним. З цим треба щось робити. Політики, там Зеленський своїм візитом це працює. А я до іншої ще математики до цього, це широка тема, що дуже великий мобілізаційний ресурс в РФ. І от коли рахують для того, щоб вони спинилися, їх вбивати треба більше, ніж вони можуть нових собі мобілізувати. І от там п'ятий або четвертий місяць поспіль, за статистикою, їх вбиває ЗСУ 35 тисяч в місяць, і вони ці 35 тисяч набирають. Тобто їх треба вбивати, ну я не знаю, навіть не 38, як було останнє, а там 50, щоб це був потужний і відчутний удар по мобілізаційному ресурсу. За рахунок чого відсутності такого дозволу від Сполучених Штатів можна це робити? Робити, чи зараз це робиться. І стосовно цього меседжу, який мусує, наскільки він небезпечний для України, західні медіа. Пані Роксано, ви задали дуже багато запитань. Тут треба, напевно, на кожне окремо відповідати. Ну, почнемо, напевно, з вугледару. Дивіться, ми, наш батальйон, наша бригада зараз знаходиться на Донбасі. Виконує бойові завдання в дуже складних умовах, але я вважаю, хлопці, дівчата героїчно себе проявляють і показують просто неймовірні речі. Але ми не знаходимося на ділянці вугледару, ми знаходимося в іншому місці. Донбаський фронт достатньо великий. А якщо ми говоримо про вугледар, дивіться, я не хочу спекулювати на цій темі, тому що, по-перше, я не там, а по-друге, є військова солідарність, і я вважаю некоректним мені, як військовослужбовцю, коментувати події на іншій ділянці фронту, де я не знаходжусь. Але все ж, оскільки я є жива людина, і оскільки я все одно так чи інакше існую в українському інформаційному просторі, читаю якісь новини, соцмережі і так далі, то я все ж таки скажу, що я раджу всім тим, хто сьогодні робить навколо цих подій на фронті якісь заяви з метою себе якось проявити в публічній площині, не будучи там, не будучи взагалі військовим, не будучи взагалі на службі. Я би радив все-таки менше проявляти в цьому плані ентузіазму, тому що я звертаюся саме до цих людей, які це роблять. Ви не знаєте, про що ви пишете, ви не розумієте, в яких умовах знаходяться люди, військові. І не давайте, будь ласка, цьому якихось оцінок з точки зору військової компетенції чи військової тактики. Тому що, насправді, знаєте, мені здається, є категорія певна коментаторів, які, що не відбувається, вони хочуть зробити з цього якусь глобальну зраду. Тобто, лишили би був би наказ тримати вугледар до кінця любою ціною, звичайно, вони би сказали, що от дивіться, що робиться, божевілля, треба було відходити, чому не відходимо і так далі. Є наказ зберегти людей і йти, ну, значить, здали, от там ще щось тому подібне. Я вважаю, що на цю тему мають право в такому от режимі, там здали, не здали і тому подібне, говорити тільки люди, які були там. От безпосередньо були там, керували боєм, брали участь в боях. Ну, тоді вони мають повне моральне право оцінювати, здали, не здали, відійшли, чому відійшли і так далі. Я вважаю, що в даній ситуації треба говорити про те, що 2,5 роки тривала оборона. За ці 2,5 роки була знищена неймовірна кількість москалів, які намагалися штурмувати цей укріплений район. Якщо на сьогоднішній день було таке рішення, яке було прийнято командуванням Збройних сил, значить на то були певні причини, значить на то були певні резони. Я здогадуюсь, які. Які були причини. Причини були не допустити оточення. Ну, я так допускаю, що це навіть офіційно сьогодні вже була заява від командування Збройних сил, що це була причина не допустити оточення. Якщо ви питаєте мою думку як військовий, який не знаходився там, я вважаю, що це правильне рішення.
Тому що я вважаю, що лишати людей в загрозі оточення – це набагато. Перериваємось трошки зв'язком, будемо набирати Андрія. Ну, ви розумієте, що він тут не в Києві на дивані, на кухні сидить, ну, тому, відповідно, логічно є у нас, може бути пунктирний такий зв'язок. Я, власне, не питала тему вугледару, там, варто чи не варто, це взагалі таке формулювання до цієї ситуації, ну, це неприпустимо. Згадуючи, справедливості заради, я не буду там, я не знаю, кого слухав або чув Андрій, і не захищаючи, я чула лише ще там місяць тому, коли ситуація ставала там все важчою, загрозливішою, це по навіть офіційних визнаннях, а не те, що там зі стелі, знаєш, бо що треба, так, рятувати людей, це найголовніше, відводити, ну, територія, так, це панівна, там, укріп району, все таке інше, але люди важливіші при всіх інших там даних. А тему Вугледару я взагалі згадала лише через одну з статей поважної там медіа, через те, який дискурс ведеться в західних медіа. Не просто в медіа, це впливає на людей, люди впливають на політиків, вони їх обирають, і політики проваджують нову там зовнішню політику. Це таке замкнене коло. Прямого питання, що зробили з Вугледаром, або чого там варто було, не варто, ну, від мене такого питання ніколи і не буде. Андрій у нас з'явився, прошу. Це маленьке пояснення, поки ми перенабирали гостя. Я вибачаю, зв'язок трошки уривчастий. Я єдине, що я чув ваші слова, до вас жодних питань я не апелюв. Я, зрозумійте мене, я не апелював до вас. У вас коректна абсолютна позиція. Я давно вас знаю як чудову журналістку і питань жодних. Я маю на увазі, що мені просто моя, можливо, трохи така заведена реакція була пов'язана з тим, що я побачив в Фейсбуці, там в Телеграмі декілька дописів людей, які пишуть з дивану про те, ой, як там оцінюють, чому так чи не так. Ну, оце була, власне, моя реакція. Да, йде війна, вона важка, вона страшна. І ну, от така ситуація, яка зараз є. Чому така ситуація? Дуже багато можу сказати на цей рахунок. Основні причини дві. Зброя і люди. От якщо ми, от, да, їх більше цих причин. Їх набагато більше. Я можу назвати 10 причин, 20 причин, чому так, а не так. Але основних причин дві. Зброя і люди. Зброя. Тому що без неї, ну, навіть якщо, як ми не крутимо, все одно це війна, де вирішують кількість боєприпасів, де вирішують кількість вогневої міці, кількість дронів, кількість РЕБ-засобів, тому що це сьогодні ключове питання. Тому що якщо нема РЕБу, вже війна змінилась. Війна не така, як була 2 роки назад. Війна не така, навіть як була рік назад. Навіть от якщо порівняти, яка зимою була війна і зараз, вона вже інша ця війна. Без РЕБ-засобів зараз взагалі неможливо втримати нічого, тому що все просто кишить дронами і з нашого боку, і з боку ворога. І сьогодні, якщо у вас нема можливості перекритися РЕБами, то, ну, у вас нема можливості захистити свої позиції, захистити свої логістичні шляхи і так далі. І, відповідно, зброя і люди, тому що якщо є некомплект, якщо нема людей в піхотних ротах, якщо нема людей в батальйонах, ну, як не крути, ну, а ті люди, які є, вони смертельно втомлені, виснажені, ну, то їм, очевидно, треба поповнення. От, якби я всім тим, хто любить писати з дивана, як все там і оцінювати військові дії, я кажу, дивіться, хлопці, особливо, коли це стосується хлопців, там, 25-45 років, у вас є чудова можливість долучитися і показати, як треба. Це треба робити, і тоді все, ну, більш ваші слова отримують більш вагоме підкріплення. А стосовно ситуації, там план, що там нам кажуть робити чи не робити, дивіться, насправді ж питання ж не в цьому. От я недавно про це, навіть у мене була там вільна хвилина, я відрефлексував на статтю в журналі The Economist, відомому світовому медіа, де було написано про те, що там все неправильно, все не так. Я багато з чим згоден, що там написано, але питання в тому, який висновок всього. Висновок в тому, ну, так, туманно там написано, але по суті, що Україна якби має погодитися там на якісь територіальні втрати, ну, де-факто. Uh-huh. Де-юре, очевидно, ніхто на це ніколи не піде, але де-факто піти на якісь домовленості, заморозити по лінії фронту там чи ще якось. У мене головне питання, а хто взагалі вирішив, що ворог на цьому зупиниться? От я просто цього, одне маленьке питання. Вони за замовчуванням. Вони за замовчуванням приймають цю позицію. Слухайте, ви тут віддайте, ну, як 39-й, да? Ну, а далі він заспокоїться. Ну,
Роксана, я вам скажу, це не 39-й, це 2014-й. Спочатку був Крим, де без бою було нам сказано, коли Обама казав, ні, в жодному разі. Ну, я не кажу, що це Обама винен цьому. Ну, я пам'ятаю те, що було, і потім це все вспливало, що казали, там, ні в якому разі жодного спротиву, там все, далі не підуть, ми все там вирішимо і так далі. Потім був Донбас, почалося. І почалося би тоді не тільки на Донбасі, але там встигли дати по зубам. А на Донбасі не встигли дати по зубам. І почалось на Донбасі. І тоді я пам'ятаю теж це вся риторика. В результаті ми що мали в 2014 році? Я вам скажу, що ми мали. Ми мали спробу замороження конфлікту. Де-факто тоді Україна погодилась на замороження конфлікту. Так, це не називалось замороженням конфлікту, це називалось по-іншому. Але по факту Україна погодилась. На те, ну, українська влада, уряд тодішній погодився на замороження конфлікту. Росія не погодилась на замороження конфлікту. Росія продовжила агресивні дії, вона не дала заморозити конфлікт, війна продовжилась, хай не в такій інтенсивній формі, як в 2014 році, але Україна вже після 2014 року не намагалася силовим шляхом повернути Донбас. Тобто ми просто тримали ту лінію, яка була. Намагалися наступати, якщо ви пам'ятаєте, після 2014 року. Остання спроба наступу була в 2014 році, після цього не було наступу з нашого боку, був з боку Росії наступ. Дебальцево це вже був наступ Росії. 15-й рік, лютий, січень-лютий. Да, да. А і в 22-му році починається повномасштабна війна. Після того, як Україна фактично готова була йти на замороження конфлікту. В результаті зараз нам кажуть, а давайте просто замороження конфлікту. А Росія заморозить конфлікт? От я зараз навіть не говорю про все інше. Території і так далі. Просто сам факт. Звідки взагалі хто вирішив, що Росія на це погодиться? Що Росія, відчувши слабкість, не піде ще більше далі? Ну це ж просто зрозуміли очевидні речі. Це ж не то, що ми вибираємо війну. Ми не хочемо, знаєте, це нам так така маніпуляція просто, знаєте, це Україна не хоче там чогось. От, ви розумієте, це наскільки це абсурдно звучить? Тобто у нас в ситуації, у нас екзистенційна війна, у нас не війна за території. Території – це не ключове питання цієї війни. Ключове питання цієї війни, що Росія вирішила знищити Україну. От ключове питання цієї війни. І де взагалі хоч одна гарантія, поки що я не бачу жодної, що в випадку, якщо нам пропонують якийсь варіант заморозки чи там ще чогось, що це зупинить Росію в майбутньому. Це ж, ну, де, от хоч щось. Ну, я звернула увагу на ці скупчення таких меседжів. Ви сьогодні Economist, The Guardian, Associated Press, мені здається, Washington Post був начебто злив, звідкись тут, що там Зеленський нарешті готовий розглядати щось, їх дуже багато. Ну, коли в інформаційному просторі починає так обробляти з одним меседжем, під різними соусами, одну і ту ж тему, то виникає питання, ну, у мене виникає питання, я профдеформована в цьому випадку, що, ну, так, співпадінь дуже багато. І виникає питання, інше, вони не можуть не розуміти, чи вони досі такі, ну, наївні. Я інше слово не буду вживати. Вони, типу, наївні. Вони пропонують цю заморозку. Заморозку, ну, вона реально нереальна. Ну, вона нереальна. Дивіться, просто ми можемо жити в світі. Я переформулюю. На що сподіваються тоді політики, коли от вони раз по раз, там деякі говорять про те, що так, треба, мабуть, вже задуматися. 3 роки конфлікт, там скоро буде 3. Вже, напевно, мають бути перемовини, хоча зрозуміло, що зараз не найсильніша переговорна позиція в Україні. Ну, тому що там важка ситуація на фронті, окуповані, от, ну, справа останнього дня. Але, до речі, але погодьтеся, зараз краща переговорна позиція, ніж була, наприклад, в березні 22-го року, коли російські танки стояли в 20 кілометрах від центру Києва. Погодьтеся. Я думаю, що у нас сьогодні краща переговорна позиція. Ну, це просто до того, що у нас теж уже оця от теорія про те, що все пропало. Ну, якби, да, ситуація, повірте, я себе стримую. Багато міг би розказати, але я себе стримую, тому що я не хочу сіяти дурницю, паніку, істерику в суспільстві. Я говорю навпаки так, щоб людей мотивувати, підтримати і вселити віру, навіть говорячи правду, що важко, погано, але вселити віру в те, що все це зараз продовжується, і ми маємо тримати фронт. Ми маємо розуміти, що сьогодні, якщо ми не будемо тримати фронт, то завтра москалі будуть в наших містах, в наших селах. Вони будуть скрізь. Вони будуть в Києві через декілька тижнів, якщо ми не будемо тримати фронт. І щоб цього не сталося, маємо тримати фронт. Маємо знищувати цю нечисть, яка прийшла на нашу землю. І якщо ми хочемо зробити так, що от якщо ми розуміємо ситуацію, в якій ми знаходимося,
то ми от, маємо не жити в ілюзіях з одного боку, з іншого боку, не, ну, якби не переводити ситуацію в якусь іншу крайність. Тому що я вважаю, що сьогодні у нас, ще раз, в березні 22-го року у нас була гірша ситуація, ніж зараз. І сьогодні ми маємо розуміти, да, безумовно, є багато питань, є багато проблем, дуже складних, їх треба вирішувати, і на всіх рівнях їх треба вирішувати. Але якщо ми говоримо про те, що відбувається з точки зору там якихось заяв там західних політиків чи медіа, окремих, наголошую, то, ну, дивіться, я ж кажу, можна заявляти все, що завгодно. Ну, от, можна жити в світі якихось рожевих поні, можна придумувати якийсь план миру, там, знаєте, там, китайський план миру, індійський план миру, бразильський план миру і так далі. Але поки це все просто загальні фрази. Тобто немає на сьогоднішній день реального механізму, який би, ну, от, можна було відчути, крім як допомагати, ну, очевидно, я в даному випадку говорю про країни, які є нашими там партнерами, союзниками, там. Крім як того, щоб допомагати Україні дати нарешті можливість нам по повній програмі насититися зброєю. Питання людей – це питання наше, безумовно. Ніхто людей сюди, іноземних солдат, не прийшли за нас воювати. Принаймні, ну, ми розуміємо, що зараз це нереально. Але очевидно, що питання зброї, да, ми і самі маємо свою зброю налагоджувати, і десь частково це відбувається, тому що ці вибухи в Росії, вони ж не самі з собою відбуваються, як ми розуміємо, це не західна зброя. Але якщо ми говоримо про те, що може зробити Захід, то, ну, це очевидні речі, дати нам можливість дійсно в повній мірі насититися зброєю сучасною. Тому що, ви бачите, те, що вчора було дуже показово, коли був удар балістичними ракетами Ірану по Ізраїлю, американська армія допомагала Ізраїлю відбивати цей ракетний удар і публічно про це заявила, до речі. Тобто не було ніяких, навіть, ну, вони могли би це робити, але не всі би розуміли, що вони робили це, але вони не визнали би цього публічно. Але вони публічно це визнали, тобто вони підтвердили, що ми це робили, це було демонстративно, і ми будемо робити це далі. Ну, і не бояться червоних ліній, що і там, і так далі, і тому подібне. Ну, так само я це говорю, що і Україні треба збільшувати, нарощувати цю допомогу. Тоді ми можемо говорити про те, що ви кажете, наносити, і так зараз наносяться величезні втрати ворогу, але щоб ці втрати були настільки для нього катастрофічні, щоб він не міг їх пережити і продовжувати далі вести бойові дії. Оце ключове, що ми маємо добитися. Тому що, ну, якби всі інші варіанти, де, ну, запропонуйте, я хочу послухати на ці варіанти. Поки що це все дуже, ну, нереалістично звучить в самому кращому разі. Ну, всі інші варіанти, вони під текст таки, ви вмираєте, віддаєте там території, все, що залишилося ворогом. Ну, власне, і вмираєте далі, тільки ще більше. Ну, власна позиція тільки, тільки далі буде ще більше смертей, от і все. Тому що, коли Україна, я просто нагадаю, коли у нас була війна за незалежність 18, 19, 20 роки, 20 столітті, 1918-20 роки, да, я не буду зараз екскурс в історію входити, але просто скільки людей загинуло після того, як Україна цю війну програла, скільки було голодоморів, скільки було репресій, скільки мільйонів було знищено, депортовано і так далі. Якщо хтось думає, що зараз буде, не дай Бог, якщо москалі дорвуться, буде по-іншому, ну, подивіться зараз, що відбувається на окупованих територіях. Що там відбувається, які там, і це ж ми ще ж не знаємо навіть і приблизно всієї правди, що там відбувається. Скільки, ну, там знищено людей, скільки депортовано, скільки скрадено дітей. Я вже мовчу про культурний геноцид, коли вони забороняють, знищують все українське, українська мова, українська культура, книжки палять і так далі, переслідують людей, знищують з української позиції. Ну, хтось думає, що вони, навпаки, мені здається, зараз, маючи сучасні технології, вони не просто повторять те, що вони робили 100 років назад, а в них це буде більше можливостей для цього. Ну, наша задача цього не допустити. Це правильно. Коли я згадувала випадок 39-го, ви мені нагадали, що ближче історично, там, 14-те, те, що відбувалося там за нашою пам'яттю, ну, це всього нічого. І от ви хочете, щоб пам'ятали там 107 років тому, коли вони не пам'ятають 14-те. Треба нагадувати, але все одно, знаєте, я в цю людську пам'ять, ну, тут слабо вірю. Давайте до цих пунктів, Андрію. Люди і зброя. От давайте до проблем. Ви кажете, що фронт динамічно змінюється, потреби змінюються навіть не те, що рік-два тому, а й півроку. А всі наголошують, експерти, військові, всі як один, що вони накліпали не просто там цих безпілотників, вони їх модифікують вже. І там і кількість, і там і якість інша. Це через це –
змінився, ну, якби, не структура фронту, як правильно сказати. Ну, от, раніше більше там арти, зараз говорять, от, як ви кажете, небо там чорне, закрите з безпілотниками, тому саме потреба в РЕБах. Чому ще? І чи ми нас доганяємо? Тому що, коли ми говоримо про статистику співвідношення, пам'ятаю, було навіть 1-7, що вони можуть стріляти 100 на день, я зараз умовно, а у нас там 12. Я бачила і таку статистику. А з безпілотниками яке співвідношення? Дивіться, безпілотники є різні. Вони, в принципі, різних типів, і вони для різних функцій. Є розвідувальні безпілотники, які весь час знаходяться над полем бою, і вони просто дивляться за тим, що відбувається. Це якби от розвідники поля бою. Є так звані FPV-дрони, да? Це дрони-камікадзе, які влучають в противника, ну, відповідно, знову ж таки, там буде різна начинка, скажімо так, різна, що вони несуть на собі, різні типи, ну, тобто це починаючи від просто знищення його піхоти, закінчуючи знищенням техніки, знищенням укріплених позицій, бліндажів і так далі. Є скиди, тобто це дрони, які використовуються для скидання боєприпасів на ворога, на ворожі позиції, на ворожу техніку. Є розвідувальні дрони дальньої дії, які не працюють над полем бою безпосередньо, які можуть залітати, ну і над полем бою теж, але вони залітають уже в тил противника. І вони вже можуть знаходитися на відстані там 10-20 кілометрів, навіть більше залітати в тил противника. І там з великої висоти дивитися за тим, що у нього там відбувається, виявляти його логістику, виявляти його там, де хто розміщується там і так далі і тому подібне. Відповідно, це якби все, ну, різні типи, різні форми їх застосування і так далі. Ну, очевидно, що, ну, скажімо, це теж залежить від ділянки фронту. Да? Десь насиченість більша, десь насиченість менша, десь ворог веде активні дії, десь ми ведемо більш активні дії, десь ми стоїмо в глухій обороні, десь ми в активній обороні, десь ми в наступі, як недавно було на Курщині. Тобто це все, ну, залежить. Так от загальному сказати дуже складно. Я можу сказати так, що от конкретно, якщо говорити про наш батальйон, батальйон «Свобода», і про нашу бригаду «Рубіж» Національної гвардії, ми намагаємося по максимуму використовувати всі можливості, і державні, і недержавні, в вигляді волонтерської допомоги, меценатської допомоги, для того, щоб насититися дронами різних типів, для того, щоб максимально ефективно знищувати ворога. І всі можуть подивитися на результати роботи наших дрончиків в соцмережах, на сторінках нашого батальйону. Можете на мою сторінку зайти в Телеграмі чи в Фейсбуці, все це побачити. Ми там час від часу все це виставляємо і там збори проводимо. Тому хто хоче допомогти, ласкаво просимо, кожна ваша гривня буде інвестована в максимальне знищення ворога. Так само хочу сказати стосовно дуже важливого елементу – це РЕБи. Тому що от ми зараз говоримо про дрони. Да, дрони – це якби така наступальна зброя. А от РЕБ – це засіб, який глушить ворожі дрони. Ну, якщо його неправильно застосовувати, він і свої глушить. Да? Ну, але якщо застосовувати правильно, він буде глушити ворожі дрони. І от, ну, він всі дрони глушить, просто треба правильно застосовувати і координувати свої дії. Ну, так уже трошки розкажу. Я думаю, це і так зрозуміло. То от, власне, якщо ми говоримо про РЕБи, то сьогодні це надважливе питання. Тому що, ну, якби... Без цього неможливо захистити людей, які знаходяться на фронті, які знаходяться біля фронту, які займаються в тому числі підвезенням необхідних речей, евакуацією поранених і так далі. Тому що якщо цього не робити, то просто люди, ну, це як лотерея, причому з дуже, ну, поганими такими шансами, скажімо так, це лотерея. І тому от ми зараз постійно збираємо на РЕБ засоби. От недавно ми теж робили великий збір, там майже на 1 мільйон гривень саме на РЕБ засоби. І ще раніше робили, і будемо ще робити. Дякуємо всім, хто допомагає, тому що це реально рятує життя. От кожен цей засіб РЕБ, радіоелектронної боротьби, він рятує життя. Це сьогодні надважливе питання, тому що, ви розумієте, артилерія так само нікуди не ділася. Все це є. І просто сьогодні от якраз цей фактор війни, війни дронів, це, ну, як завжди це було в історії війн, наступальна зброя, вона провокує виникнення певної системи захисту від цієї наступальної зброї. І от в якийсь момент відбувається оцей стрибок, коли наступальна зброя сильно випереджає засоби захисту від неї. І оцей якраз той момент, який ми маємо зараз. От,
І ми це активно використовуємо. Так само дуже активно використовуємо. І ворог, на жаль, це активно використовує. І от сьогодні засоби РЕБ – це те, що може вирівняти ситуацію. І чим більше буде ними насичені кожна ділянка фронту і ближньої до фронту, ну, ближнього до фронту тилу, тим більше ми збережемо життя наших воїнів. Ну, те, що, до слова, що вони теж вчаться, і на відміну від 22-го, вони впіймали цю фішку, і вони дуже потужне виробництво наростили цих дронів, що вони їх можуть використовувати, якщо ви говорите, не лише, до речі, небо закривати, зрозуміло, що це образно, але менше з тим, що вони наростили потужне виробництво, насправді, там, різну номенклатуру цих дронів, і, ну, таку кількість. І це треба теж враховувати. Я до того, я пам'ятаю просто 22-й, Боже, це, здається, в минулому житті були, що все, вони нічого не розуміють, тупі, дурні. І у нас технології, от у нас перших там є безпілотники, ну, тоді ще ці байрактари були, а вони не зрозуміло з чим. Виявляється, 24-й флеш, і ситуація інша. Ну, тому що, ну, об'єктивно, треба, знаєте, я завжди це повторюю, цю фразу, треба ненавидіти, знищувати і зневажати ворога, але не треба його недооцінювати. Недооцінка ворога ніколи, нікого, ні до чого хорошого не призвела. Ніколи і нікого. Тому краще навіть десь трохи переоцінити, ніж недооцінити. Завжди треба готуватися до самого поганого варіанту. Буде він чи не буде, це вже інше питання, але готуватися треба до самого поганого. Тому, ну, я не знаю, дивіться, серед військових немає недооцінки, ну, це така медійна більша історія, ну, люди, можливо, там, ну, такі, ну, ці меми там 22-го року, вони були корисні на свій час, треба теж розуміти, оці меми 22-го року, там, ну, я вже не пам'ятаю, що там було, які там, баба збила банкою гірків дрон, потім там... Що там ще? Ну, я вже чесно, я вже просто позабував це все. Пісні оці всі, там, банька-встанька, що там ще було? Нагадайте, я вже не пам'ятаю. Ну, щось було там, дуже багато цих приколів. А цигани крали танк, там ще там. Ну, дивіться, це все класно, це все круто, це було потрібно в той момент, тому що це піднімало, ну, треба було зняти оцю, ну, знаєте, шоковий стан і, ну, цей сміх, оця зневага до ворога, оце його, ну, таке окарикатурення цього ворога, воно давало сили в той момент. Ну, зараз, ну, очевидно, що, ну, якби всі розуміють прекрасно, військові, люди причетні до війни, вони розуміють прекрасно, що, ну, якби це не, ну, це, ну, не треба цього зараз недооцінки цієї ширити, її немає, ну, всі прекрасно все розуміють. Ворог, на жаль, теж вчиться, ворог в якихось питаннях, ну, змінився достатньо сильно за цей час, чомусь не змінився. І на щастя, все-таки інерція дуже велика. В чомусь змінився. І, ну, власне, ми маємо розуміти, що наші, потенціал наших змін, потенціал нашого розвитку, він має випереджувати ворога набагато-набагато для того, щоб розуміти, що у нас там, ми не можемо воювати так, як росіяни воюють. Ми не можемо собі цього дозволити. Тому що Росія воює, як завжди, тупо числом. Завалуванням трупів. Те, як вони воювали в усіх війнах. Ми не можемо так воювати. І ми так не воюємо. Але для того, щоб цього не робити, треба розвивати технології і все, ну, те, про що ми говоримо. Власне, про цю властивість, Андрій, я хочу поговорити. В мене теж воює брат. Він на важкому теж напрямку, хоча я не знаю, чи є там на фронті легкі, а, ну, там умовний тил і напрямок. І він говорить про те, ти не розумієш, ну, вони, це просто тьма. Ну, от вони пруть, ти, ну, це я не можу описати словами. Я коли там читаю інколи там військових теж в телеграм-каналі, які там воюють, і, ну, кажуть, вони просто всі є до чого, що всі ці хлопці, а я це чую сім'ї, вони говорять одними словами, ну, їх там тьма, вони як зомбі. От просто ти не уявляєш, це не 10, це не 20, там підбили, вони пруть, пруть і пруть. І причому всі хлопці на всіх напрямках говорять, ну, пишуть майже однаково, одними тими словами, це така ситуація. До випадку того, що хлопці з 3-ї штурмової, вони оприлюднили, ну, типу, таку розмову там з полоненим, що до них там приїздять, що теж там, як зомбі пруть, ти їм можеш там підстрелити або щось прилітає, немає кінцівки, вони пруть далі, а що до них там або приїжджають медики там щось раз на тиждень колять, або щось роздають. Вони там не відчувають страху і таким
Це здається, да, комусь може здаватися смішним. Насправді, я припускаю, що такі випадки існують, чи не знаю, чи не всі протяжності фронту. І таким чином досягається умовна та сама маса, або м'ясо, або стадо. І тут же не про окремого, я не знаю, там, військового. Яку треба мати зброю, щоб випалювати це? Дивіться, я з вами згоден і можу лише це підтвердити, тому що, дивіться, у нас, я вам так скажу, дивіться, у них є абсолютно, ну якщо ми говоримо про росіян, у них є абсолютно на рівні культури, на рівні якоїсь, не знаю, генетичному вже, напевно, у них є от усвідомлення того, що єдиний спосіб війни, який вони знають, ну, основний, скажімо так, це не єдиний, але основний, це все одно. Оця от методологія плювати на втрати, вперед, вперед, вперед і так далі. І дійсно, знову ж таки, не хочу, щоб це викликало розуміння, що я суперечу сам собі, тільки що говорив, що не треба недооцінювати ворога. Ну дійсно, інколи, коли от дивишся просто, як вони діють, ну вони діють інколи дуже шаблонно. І це прям дивує. Але з іншого боку, не треба думати, що також, ну, що вони не мають якихось ніякого розвитку. Тобто, да, вони використовують ну, такі людожерські методи у вигляді там смертної кари для непокори чи для дезертирів, чи для тих, хто відмовляється йти в штурм і так далі. І, власне, для цього вони використовують оцих зеків. Це технологія, яку спочатку почав використовувати Вагнер. Зараз вони це використовують, ну, коли вони просто набирають зеків безпосередньо в армію або в ці відповідні підрозділи штурмові, які саме по такому принципу дії. Тобто вони розуміють, що там якби ніхто й не ставить таку перспективу, що цей зек він там виживе, умовно кажучи, або просто якийсь забулдига, який туди попав. Їм всім на нього плювати абсолютно, і вони його сприймають саме як розхідний матеріал. І відповідно, ну відповідно так діють. Але тут просто теж треба розуміти, що цей забулдига чи цей зек, який там вижив хоча б там в одному, в двох, в трьох боях, ну, він починає воювати, і він уже починає розуміти, як треба рухатися, як треба маскуватися, як треба ну, там, виживати в якихось умовах і так далі. І в будь-якому разі там, ну, ворог, озброєний ворог на полі бою, це озброєний ворог на полі бою, якого треба вбити, а щоб його вбити, ще треба постаратися, щоб він ще не вбив тебе. І там зек він чи не зек, жити він хоче. То, що в нього там порожня голова і так далі, і тому подібне, це вже інше питання. І то, що там, але там є, грубо кажучи, заградотряд, який його простимулює. Якщо раптом у нього появляться сумніви, що йому робити, він простимулює його в правильному напрямку для них. Тому дивіться, це да, це є така тактика, є це все розуміння. І ну, давайте я почекайте на вашому напрямку. Вони такий же масовий тиск використовують. Ну, от раніше казали місні штурм, а зараз, ну, от просто безперервні, там, тактика безперервних атак. Ну, безумовно. Ну, ну, дивіться, це не прямо от безпосередньо нон-стоп 24/7. Ну, це от там може бути періоди максимальної активізації, коли там може бути декілька штурмів протягом дня, і в тому числі з використанням бронетехніки, з використанням масових нальотів артилерійських. Знову ж таки, дронів і так далі, і тому подібне. Комбіновані. Може бути таке, що немає ніякої техніки, просто декілька їхніх оцих от груп, там може бути група дві людини, три людини, які просочуються, які можуть навпаки йти так, щоб максимально бути непомітними, для того, щоб просочитися десь між нашими позиціями. Може так діяти. Ну, тобто це дуже різні методи, але, умовно кажучи, може бути отакий штурм, коли йде бронетехніка, але його видно, його чути, він зразу помітний. Да? Там зразу, як тільки вони зосереджуються, ми вже це бачимо. А з іншого боку, умовно кажучи, якщо йде отакий от штурм, ну не штурм, а йде просто така, от, по суті, як диверсійна група 2-3 людини, ну не людини, да? Там інше слово якесь треба вживати, 2-3 особи, то от коли вони просочуються, пробують просочитися десь між нашими позиціями, вони біди можуть наробити навіть більше, ніж ота бронетехніка, якщо їх часто не виявити і не знищити. Тому це все дуже по-різному, але суть в тому, що
Ще раз кажу, різні вони використовують методи, в тому числі і от такі, не жаліючись з власними втратами. Трошки з приводу роботи 3-го батальйону. У нас є невелике відео підрозділ безпілотників 3-го батальйону «Свобода» якраз використовує нову систему. Давайте її подивимося для знищення ворогів. Це як спалюють позиції. Чи противника позиції, чи противника з позиціями. По-перше, це красиво, сказав би. Хтось мені може сказати, яка ти кровожирлива. Але це якраз така тактика знищення ворога з дронів. Це, до слова, в принципі, це є відповідь, це відео від «Свободи», коли я питала, так, а якою ж зброєю треба знищувати, щоб самому залишитися живим, і треба знищити, знаєте, в таких ось кількостях, які б удар на... Боже, красиво, реально. Які б удар по мобілізаційному ресурсу ворога наніс? В тому числі і такими методами, да. Ми підписали це відео, люблю запах напалму зранку. Я вже не стала це читати, я бачила. Там трошки інше, там теж з повітря було, але там авіація застосувала запалювальну суміш, зараз теж авіація, просто така от безпілотна авіація. Це як один метод? Це позиції ворога, це позиція ворога. Ворог в цей момент знаходиться в цій посадці, тобто вони відчули на собі все це діло. І запах напалму теж. Угу. А ситуація з пораненими їхніми? Я пам'ятаю, там, коли про Бахмут, ми теж зі «Свободою», з Кузиком, з іншими говорили, там про взагалі, як відбувалося, що поранених тоді... Їхніх ніхто не, там полишали, там просто казали, там посадки або з безпілотника, коли зверху дивишся, це все сіяно трупами. Така тактика в них залишилася чи змінилося у ставленні до ресурсу? Ні, якщо ми говоримо про ці якраз групи, яких вони відправляють штурм, там сильно ніхто не париться. Ні, дивіться. Якщо там їм це прям не складає великої проблеми, не треба напрягатися, вони просто там закинули його в якусь там мотолигу чи ще щось, і він поїхав, його відвезли там кудись в тил, безумовно, таке може бути. Я кажу, що взагалі принципово вони не будуть це робити. Але очевидно, що якщо там якась їхня штурмова група десь під час штурму, там один із них був затрьохсочений, поранений, то ніхто там паритись щодо нього не буде, для них це розхідний матеріал. Угу. Андрій, ми починали ефір з політики, потім перейшли на військову тему. Я його політикою хочу і завершити. Цей план перемоги, який Зеленський презентував в Сполучених Штатах, який не приніс там бажаного, мені здається, якогось відгуку. Візит не був суперуспішним, але і не був провальним. Він був, посередині, буду покладатися тут на думку експертів, які, в принципі, все це там спостерігали. Який має бути план перемоги або в чому бути виражений, щоб Захід нарешті там відгукнувся в досить конкретних кроках? Я розумію, що це політичне питання, але ж політичний фронт теж дуже важливий насправді. Дивіться, доволі багато аспектів в цьому питанні, дуже багато що тут можна сказати насправді, якщо говорити так розлого, по поличкам розкладати все. Але я думаю, що ключове питання просто необхідно доносити. Мені здається, одна з дуже великих проблем, чому десь не завжди виходить все, що ми хочемо в плані допомоги Україні, зовнішньої політики, це те, що дуже багатьох політиків, і не тільки політиків, і просто людей на Заході, в умовному Заході, я маю на увазі там весь цивілізований світ, скажімо так, більш широко, у них є великі ілюзії, вони далеко не всі, я думаю, навіть насправді більшість не розуміє природу цієї війни. Тобто оці всі розмови якраз про територіальні якісь аспекти і поступки можливі, вони якраз ідуть від того, що люди не розуміють. Я розумію, що є якась частина там відвертої російської якоїсь агентури, але я не про це говорю. Я говорю про цілком щирих людей, але які просто не розуміють реально, що відбувається. Вони не розуміють природу цієї війни. Вони не до кінця усвідомлюють, що це війна має екзистенційний і з боку Росії геноцидальний характер. Тобто для них, мені здається, вони настільки, як вони не готові були прийняти той факт, що
От Росія, це ну от вона може здійснити агресію таку відкриту. Да, от знаєте, це як ну от знаєте, я от тут таку можу не зовсім очевидну паралель проведу. Знаєте, це як в сучасному кіно, в сучасному мистецтві дуже рідко можна знайти якийсь фільм, особливо там популярний, якийсь, який отримав визнання і так далі, де показане от прям чисте зло. Завжди показують зло і. Ну, показують, що ну це ж він не просто там маніяк. От у нього важке дитинство було. От подивіться, у нього там мама була алкоголічка, у нього там батька не було, ще там щось. І от там хулігани його ображали в дитинстві. І тому от він став такий, який він став. І ми розуміємо, що да, це чудовисько, але десь ми все-таки його розуміємо, співчуваємо. Є якась там не так все однозначність зразу з'являється і так далі. Тобто, от зло завжди якесь відносне, зло завжди. Воно породжено обставинами і так далі. І оце от розуміння того, що а є от просто чисте зло, що от просто є от чисте зло, коли беруть сусідню країну і просто її стираються ця землі. От просто от, тому, що можуть. І все, ніяких там, да, можна якісь аргументи придумати, там, НАТО розширялась, там, денацифікація. Ну, це всі, якби розумієш, це повна туфта. І в цій ситуації, мені здається, що от частина західних там еліти, не тільки еліт, вони просто не до кінця... Вони не хочуть прийняти цю реальність, тому що тоді вони мають щось робити з цим. Тому що це дійсно стає проблемою вже екзистенційного характеру і для них в тому числі. Бо абсолютно ж зрозуміло, що Путін і Росія, вони ж на цьому всьому зупинятися явно не збираються, якщо їх не зупинити. І відповідно, от мені здається, в цьому є ключова проблема, що досі оцей характер війни не до кінця зрозумілий. І це проблема, безумовно. Оце, от, мені здається, та точка, в яку треба бити, зокрема, крім всього решта, а це дуже багато, насправді, аспектів, але це та точка, в яку треба бити для того, щоб розуміти, ну, де, можливо, лежить причина того, що нам там не так допомагають, як би ми хотіли, або нам пропонують якісь плани, які явно нереалістичні, і вони повністю суперечать нашим екзистенційним інтересам. Ну, багато тут аспектів. Ну, але мені здається, це ключовий. До речі, дуже цікава думка на це, що ця точка відліку, коли всі інші позиції або сторони війни стали зрозуміли, але для деякої частини, насправді, мені здається, що є деяка частина, для яких зручно не розуміти, знову ж таки, тому що потім доведеться ухвалювати якесь рішення. А так, ну, я в доміки, і я не розумію всю серйозність цього масштабу. 100%. Цинізм. Ну, так, це, знаєте, можна бачити і не побачити. Тобто можна бачити, там, умовно кажучи... Можна не хотіти бачити, Андрію. Можна просто не хотіти цього бачити. Ну, можна просто заперечувати, можна казати, можна просто не сприймати. Тобто бачити, але ну, якби не робити ніяких висновків. Да, це, розумієте, от, ну, якби я знову ж таки, я розумію, що світ цинічний, все це зрозуміло. Але з іншого боку, тут теж глобальне питання, тому що... Якби давайте трошки да, нам я розумію, це дуже правильно, коли ми там кажемо, що нам недостатньо допомагають. Але з іншого боку, ми ж теж багато. Ми, я маю на увазі Україна в широкому сенсі, да там політики, яких ми обирали багато разів, багато десятиліть. Ну теж якби було косяків, ну м'яко кажучи, да там починаючи від роззброєння, здачі ядерної зброї, відсутності зрозумілої зовнішньої політики і багато чого іншого, там обирання різних покидьків. Проросійських до влади, це все теж якби зіграло свою роль. На жаль, тобто нам теж треба розуміти. Я не кажу, що це там ми самі винні в жодному разі, але просто кажу, що треба висновки теж нам всім теж робити в цій ситуації. Що ми ж якби всю політику, яку ми вели там, принаймні до 2014 року, ну важко ну чесно кажучи, вона була вся пресі і так далі на всіх рівнях. Да, так що тут якби Захід ми то можемо, звичайно, зараз гнилими помідорами закидати і звинувачувати в тому, що вони нам мало допомагають, але якби тут навіть не розділення навіть на Захід і нас, тому що людська природа, вона в принципі однакова. Якщо ми ж сьогодні вже згадуємо якісь історичні паралелі, я пам'ятаю про випадок, коли читали там досвід Другої світової війни, дуже жорстока, дуже кривава, мільйони жертв. Я пам'ятаю про випадок, коли там німецька, в тому випадку німецьке суспільство робило потім вигляд, що вони насправді нічого не знали. І коли там якусь цілу групу, знаєте, цих біленьких, охайних бабусі, дідусю привезли в концтабор.
забори показати, а там гори зубів, ну, там золото з зубів, які наковиряли, просто цих кісток, і вони не вірили. Ну, тобто, от наочний приклад, ще там, я не знаю, яка атмосфера, який запах, все це стоїть, вони казали, як, в принципі, зараз Русня каже, наші мальчики цього зробити не могли. Ну, це постанова. Тому, насправді, ну, це велике питання, цивілізаційне питання. Це ж зручна позиція. Це просто, ви правильно сказали, це зручна позиція. Це просто, якщо ти не сприймаєш цю інформацію, ти... Ну, тобто, мені здається, що насправді в більшості випадків все одно вони все вони розуміють. Якби. Ну, просто визнати це означає якось далі жити. Або з визнанням того, що от це добре, так і треба. І ми визнаємо, що це наша позиція. Хоча, от, розумієте, от випадки з Русньою, мені здається, це воно далі навіть зайшло. Тому що вони ж якби, ну, дуже часто ми бачимо, що вони там пишуть, і як вони коментують, і як вони говорять. Мені здається, вони навіть і десь отримують садистичне задоволення від цього всього. Тобто вони і не сильно навіть і приховують. Тобто нема навіть, сильно ніхто не намагається переконати всіх, що там вони не роблять цих нелюдських вчинків. Вони часто навіть бравують цим, вони кажуть, добре, класно. Тобто, мені здається, тут взагалі складніша навіть ця історія. Тобто, ну, це така, ну, Московія – це взагалі країна психопатів, ну, абсолютно божевільних. Тому, в принципі... Ні, ну, ми їх лікувати не збираємося в західному світу, як колись доведеться це визнавати. Андрій, вам дякую сьогодні за дискусію і бережіть себе. Дякую вам. Андрій Іллєнко, старший лейтенант 3-го батальйону «Свобода», 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», Нацгвардія України, був сьогодні з нами. Друзі, ну, націкаві вони вічні, мені здається, теми, поки ми живемо, навіть не поки триває війна і до перемога, поки ми живемо. Це історія, це цивілізація, ну і вся та філософія, завдяки якій людина і навіть досконалюється, розвивається в тому числі, і виживає, як ми зараз. Вам дякую, ми побачимось в наступному ефірі, не перемикайте.